Відкриття творчого простору «Пташки, твої крила» відбулося у Дніпрі і розраховано на те, що люди мають можливість розвивати свої творчі здібності, таланти, бути орієнтованими на потреби суспільства і взагалі почувати себе впевненіше. Отож, сьогодні будемо знайомити вас з організаторами цього творчого простору. Це Алла Іголкіна і Тетяна Петрова, організаторки творчого простору «Пташки». Дуже раді, що ви прийшли до нашої студії і зможете більше розповісти про те, що ж буде відбуватися, які саме заходи плануються, і взагалі про те, яка ж була ідея, яка ідея зараз. Тому що у війну є багато різних заходів, є багато акцій, і вони спрямовані на різні потреби, особливо на ті потреби, які зараз нам так усім необхідні. Отож, вітаємо, що прийшли до нашої студії. Доброго дня, дякуємо за запрошення. Ви дуже вірно сказали, що дуже багато речей, які наразі відбуваються, можна сказати, що не на часі. Коли ми відкривали творчий простір, ми користувалися єдиною метою, яку мали. Це совмісне творчество, яке допомагає пережити любу тривогу, любі переживання, коли вони разом ще й виплеснуті через руки, коли ми робимо щось корисне, красиве, допомагають знайти рівновагу, поділитися своїми відчуттями, і це дозволяє пережити складні часи. Так, творчість, взагалі кажуть, лікує. Не тільки допомагає самій людині, не тільки вона може щось дати суспільству, так, а вона ще може вилікувати. І це теж дуже важливо на сьогодні. Ну, навіть не вилікувати, а бути причесними. Нам зараз дуже потрібно бути разом, бути один з одному. Перед війною була пандемія, так, нас роз'єднили, ми сиділи по хаткам і не могли спілкуватися. І тому зараз люди потребують присутність другої людини. Наша історія почалася ще в 2015 році, коли почалась війна. Ми теж тоді створили, у нас була творча гостина «Ларець цінностей». І ми теж пропонували людям щось зробити, щось цінне, корисне. І я зараз згадую, як я пережила тоді те время. То якраз був той час, коли не було понятно, що робити. І от якраз іменно творчість сумісна мене підняла, і люди, які к нам приходили, ми бачили, як вони раділи, у них відкривали очі, їм хотілося к нам прийти і щось зробити. Хтось говорив, що ми краще підемо робити сітки, плести, а хтось приходив, а нам краще, тому що ми щось робимо, ми спілкуємось, ми розмовляємо про майбутнє, і це було здорово. Так і потрібно, щоб було, звичайно. Хочу додати, що наразі, того, коли ми робили це в 2015 році, наразі це ми робимо більш осмислено, бо до нашої команди долучилися психологи. І то, що ви кажете, арт-терапія має місце також і в нашому закладі. Ми то робимо і зустрічі, на яких присутній психолог, який дозволяє, дає поради, проводить окремі терапевтичні групи, де є і психологічна робота, і арт-мистецтво самому різному є місце. І коли ми то поєднали, то відразу зрозуміли, що ми маємо змогу надихати людей, як ми для себе кажемо, відрощувати їм крила. А простір трошки з моменту відкриття трошки почав сам мінятися незалежно від нас. Люди, які прийшли до нас, прийшли з своїми пропозиціями. І оскільки ми маємо два поверхи, це невеличке приміщення, але два поверхи на другому поверсі наразі, ми плануємо проводити творчі зустрічі. То коли людина вважає, що вона має щось проспівати усім, хоче, щоб то почули, прочитати свої вірші, показати свої твори, то вони мають зараз таку змогу. І коли ми планували спочатку, ми планували як творчу майстерню для себе, де ми будемо творити, щось робити, приглашати друзів, робити якісь колективні речі. А вийшло трошки, зараз простір форматує нашу задумку. Також є певна категорія людей, які вважають, що потрібно робити щось дуже корисне. То ми два дні, вівторок і четвер, це день волонтера, коли ми робимо дуже корисні речі для
потреб армії. Ми знайшли наразі, ну, то, що зараз, да, потребували хлопці, ми знайшли остатки флісу, які були, могли бути використані тільки для утилізації. Ми їх переробляємо на коврики, подушечки, ми робимо куклу-оберег, хранитель бойового духа, і так далі. То ми вчимо також людей, які приходять, наприклад, багато дівчаток за останній час навчились плести на пальцях. Багато хто вміє спитися, ми чи ще, ми коврики показали, як то робити на пальцях, але це ж може бути застосоване не тільки для допомоги армії, так? Це можна використовувати в биту, для декора, для в'язання шарфів чи чогось. Тому, ну, це потрібні навички, звичайно, в житті. От таке поєднання, я ж кажу, арт-терапії, в якій є і психологічна допомога, і робота руками, і створювання якихось корисних речей, да? То про то наші пташки. Причому з того, що люди хотіли викнути. Тобто ми утилізуємо ті останки, які, ну, вже, ну, не потрібні. Вже були не потрібні, да, так, да. А зараз вони мають друге життя, да, звичайно. Да, а це взагалі добре, творчі люди знаходять. І завжди щось знаходиться нове, і можна побачити в тій якійсь частинці нове життя. З приводу творчих зустрічей, які плануються, може, у вас вже розписаний графік, може, ви вже знаєте, що буде найближчим часом, щоб люди могли теж приєднуватись до вас, приходити, і в когось є можливості, можливо, теж будуть долучатися. Ну, оскільки ми відкрилися не так давно, тільки 2 неділі тому, ми зробили день відкритих дверей, запросили майже тільки майстрів, не було відвідувачів, були люди, які придивлялись до того простору, і для них зробили деякі заходи. Зараз ми вже на сторінці, вчора з'явився графік на перші 2 неділі, і потім будемо його оновлювати. Але він все рівно доповнюється. Бо ми, вроді, зробили все, виклали, то хтось приїжджає, о, а давайте ми проведемо у вас такий захід, давайте, а давайте ось такий захід, давайте. А найближчим часом в ці вихідні, в суботу зранку, у нас розмовний клуб. Я записалася на розмовний клуб, оскільки українська мова для мене була дуже складною, да? Дуже Руськомовний город, я завжди спілкувалася російською мовою. Але я прийшла в центральній бібліотеці, був розмовний клуб, і ми до нього прийшли. І настільки нас надихнуло тоді, що прийшли саме такі, які не вміють говорити. І ми залишились на другий курс, на третій курс, на четвертий, на п'ятий. Це вже майже був би 6 або 7 випуск. Але тобто ми... ви вже так добре говорите саме через те, що були учасниці ось цього розмовного клубу. Цей розмовний клуб ми зараз переманили до себе і додали до нього ще деякі речі. Наприклад, оцю суботу ми будемо казати про борщові традиції. Ми будемо робити... Борщ готувати? Так, так. Кожен буде мати свою задачу. Ми будемо розмовляти про традиції, які притаманні цій території. І кожен розкаже, оскільки дівчата приїхали з різних територій, будуть розказувати, які секрети сімейного приготування борщу мають вони. І таким самим ми зробимо такий от суспільний борщ. Звичайно, його скуштуємо, і тим самим, ми, оскільки будемо розмовляти в цей час, ще розмовні навички будемо закріпляти, відпрацьовувати, щоб було смачно не тільки їсти, а й смачно розмовляти. Чудово. Просто неймовірна така у вас з'явилася ідея, і всім приємно буде. Ну, треба ж запросити і хлопців, не тільки дівчат. Ні, у нас приходять не тільки, чого ви думаєте, до розмовного клубу ходять і хлопці також. У нас Бо ж дівчата будуть варити, а хлопці будуть їсти. Ні, чому це? Ми видамо завдання кожному, хто прийде. Ввечері маємо творчу зустріч людини, Дмитрій Фролов. Це він пише пісні, він грає на гітарі, і він вирішив, що він хоче запросити своїх друзів і показати, що за останній час він написав українською мовою. Деякі пісні, які були раніше написані російською мовою, він приклав на українську. На дуже такі сучасні теми про світу, якої немає, і так далі, і так далі. То він вигадав собі такий захід, його підтримали його друзі. Нас дуже надихає те, що вони пішли далі, вони створюють атмосферу, вони принесли ящики, канати, вони принесли баночки з-під сметани, на яких роблять якісь візеруночки, у кожного буде своє місце. Вони перетворюють цей простір на такий свій атмосферний куточок в одеському стилі. Одеському стилі, так, і вони будуть то робити. Ой, тому, скільки тому всього цей... цікавого відбувається. Ну, це тільки про 2 заходи ви розповіли. Я собі уявляю, скільки ви розписали всього то на цілий тиждень. Ближче суботу. Це найближчої суботи. Це найближчої суботи. Це вже завтра. На наступну суботу, неділю. Неділю у нас виступав Олександр Казарин.
будемо співати пташини трелі. Під укулелі. Да, під укулелі. Під укулелі, а також так, теж такий, нам здається інколи, що ми не вміємо співати. І нам здається, що ми не маємо на то ніякого морального права калічити людей тим, як ми робимо. Але завдяки керівництву музикантів, які в нас були, які показували, що можна залучити всіх, хто прийшов, цього разу вони надішлють пісні зараніше трошки, щоб ми могли бачити тексти і підспівувати маючі тексти. Угу. Всі будуть співати. Так, лікування співом чудово. І музикою буде в нас наступної неділі. Потім після того... Ти не вміють співати, буду грати. Буду грати, так. Ну, ми так, будемо можна інструменти. Взяти інструменти. Так, так. Олександра спеціальні... багатий вибір інструментів. Після того у нас майстер-клас танцювальний невеличкий і потім вечеринка танцювальна. Це не зважаючи на те, що всю неділю, як ми казали, у нас працюють на волонтерських операціях, де ми з ковриками, подушечками, оберігами працюємо. Також будуть майстер-класи хендмейдові по створенню брошок, кукол, мотанок і так далі. То ми потрошечку додаємо зараз в наш розклад. Він ще в нас трошки живий, бо дехто приходить, дивиться, каже ось так, а давайте я проведу не це. Був намір робити одне, але роблять зовсім інше. А, Тетяна, от хотіла запитати, у вас величезний досвід роботи саме з творчою такою когортою людей, і ви знаєте точно, скільки у нас є майстрів в місті. От останнім часом їх стало більше, ну побільшало чи ні? Приїздять з інших міст, і от вийшла така, от одні поїхали, другі приїхали, я не знаю, як зараз з творчими людьми? Ну, давайте так. Спочатку потрібно зрозуміти, хто такий майстер. Так? Якщо ми говоримо майстри, ну, ремесло, так? Я гадаю, що кожна людина – це творець. Він має щось робити, він же майстер. Тому яка б людина не прийшла б і сказала б, я вмію це робити, це вже майстер. І з кожним роком люди, які намагаються щось зробити, поділитися своїм досвідом, їх багато. Тому кожного може прийти і сказати, я можу це зробити. І нам радісно від того, що люди намагаються поділитись своїм досвідом. Це дуже гарно. Раніше було як-то, ну, по-другому. Тобто люди боялись показати себе, гадали, що це нікому не потрібно. От знаєте, я якраз з приводу цього хотіла запитати, якщо людина боїться, є майстрів багато, є творчих особистостей ще більше, але ще й ті, хто сидить вдома, собі щось робить. І я так часто людей запрошую на ефір, саме тих, які справді майстри, вже бачиш, у них роботи чудові, вони їх десь там показали, добре, що показали, а є такі, які не показують. От як їм вийти на аудиторію, як їм зробити ось цей майстер-клас, як їм взагалі донести, що я не лише вмію це робити, я ще хочу поділитися. То повертаємось до питання, навіщо був з нами створений цей простір. Простір у вас є помічники. Простір був якраз і створений для того, щоб люди, які щось вміють, мали таку площадку, на яку ти приходиш, а ми допоможемо. Угу. Покажемо людям, допоможемо розказати, як з цього скласти майстер-клас, як краще то зробити, як закликати людей, як потім про те розказати, як свій цей досвід, який ти маєш, як ним використати його на те, щоб поділитися з іншими. То площадка якраз, чому ми ще з розкладом, да, ось він у нас трошки змінюється, бо приходять люди, які кажуть, а я можу тільки це. В качестві експерименту на розмовному клубі ми задали запитання дівчатам. Давайте тему зробимо хобі, кожен розкаже, що вміє. Ми там півгода вже разом спілкуємось, але ми не знали, що хтось там вміє добре шити, хтось в'язати, хтось малювати. Вони прийшли зі своїми роботами, і ми дуже здивували, що то. І кожен із них наразі може стати тим майстром, який проведе у нас наступний майстер-клас. Тому закликаємо всіх не боятися, прийти з нами поспілкуватися, сказати, я можу, а ми допоможемо. Чудово. І будь-який майстер-клас може стати реальністю. Ось так. І так можна вирощувати майстрів, які справді будуть не боятися, а мають щось такий вже великий досвід, який в них є, ще й розповідати людям про те, що є. Я вам дуже дякую, що ви зробили таку площину, що люди зараз
зараз не лише мають крила, а вони їх можуть розправити, вони їх можуть вирівняти і показати усім, наскільки добре мати творчі задуми і ще й ділитися. Тому і творчі крила. Так, наостанок ще хочеться від вас почути ті побажання для людей, які прийдуть, які до вас вже приходять, і які, можливо, ще не дійшли, не знають, як це зробити. Будь ласка, давайте з вас, пані Тетяна, почнемо. Ми запрошуємо до нашого простору всіх, хто гадає, що він ще сміє, що він хоче поділитися з людьми своєю творчістю і показати майбутнє для того чоловіка. Так, будь ласка, пані Олена. Мені дуже хочу звернутися до людей, які вважають, що їх талант – їх талант. То така маленька дрібничка, яка потрібна тільки їм. Але то не так. Коли ми маємо змогу поділитися своїм умінням, своїми нахідками, звісно, коли ми беремо навіть якесь народне ремесло, але додаємо до неї якоїсь сучасності, виходить зовсім інша методика, новий твір, новий арт-об'єкт. І то дуже добре, коли то відбувається. Ми своїми корнями будемо задалеко занирювати в українські традиції, бо народні ремесла, да, коли ми кажемо про крафтове мистецтво, воно лежить на основі, вони мають. Там заховано багато тайн і дуже цікавих речей, які потрібно підняти, які потрібно показати. Але сучасний наліт нових технологій або ще чогось дозволяє нам то зробити найбільш яскраво, найбільш колоритно, тому наші двері відкриті для усіх, хто може запропонувати свою любу майстерність, як ми вже казали. Вміння робити руками, вміння готувати, співати, танцювати, читати вірші. Будь ласка, будемо дуже раді бачити і зможемо надати нового поштовху і нового свіжого ковточку повітря, щоб вони робили. Я вам дуже дякую за те, що ви зробили, за те, що ви продовжуєте зараз надихати людей і за те, що ви їм розправляєте крила. А ми зустрінемося за декілька хвилин.